На Київщині бізнес та влада у відкритому діалозі обговорювали, навіщо створювати індустріальні парки. За розрахунками Міністерства розвитку громад та територій України, 1 гектар території такого парку може умовно створити 50 робочих місць. Такий парк середнього розміру може забезпечити роботою близько 1000 людей. За словами міністра Олексія Чернишова, це єдиний шлях до розвитку економіки України, щоб українці працювали на місцях, а не мігрували за кордон. Більше подробиць у сюжеті Асі Хазової. Тетяна уже 2 роки працює на виробництві в індустріальному парку «Біла церква». Займається виготовленням розеток, вимикачів та іншої електроніки. Раніше викладала у школі англійську. Спробувала тут попрацювати і вирішила, що я поки що зупинюся в цій роботі. Мені подобається, відношення керівництва. Завжди керівництво йде на зустріч. Я, наприклад, одна виховую дитину і буває, що дитина хворіє. Тут в нас... з розумінням відносяться. Я стараюся з віддачею працювати на цій роботі, виконувати все, як потрібно. Індустріальний парк «Біла церква» створили близько 4 років назад. За словами Василя Хмельницького, засновника парку, наразі майже немає жодного вільного місця на території. Залишилося лише одне будівництво заводу. Я дуже часто слышу, що ми строїмо сьогодні систему, екосистему для іноземних компаній. Я хочу сказати, ні. Первым делом это украинские предприниматели, которые здесь хотят добиться успеха. Мы создаем им условия, а иностранцы видят, что они добиваются успеха, видят, что они развиваются, уже понимают, что рисков меньше и приходят после этого к нам. Каже, важливо створити кращі умови, ніж, наприклад, у Польщі. Крім того, завдяки пандемії коронавірусу у світі з'явилося розуміння, що немає сенсу ставити всі ставки на Китай, тому що півсвіту залишиться без продукції, якщо раптом закриють кордони. Якщо тут є підприємці, то підприємці, як правило, не дуже люблять працювати з державою. Так вот, это время здесь можно только объединившись, свои усилия, частное государственное партнерство, только вместе мы можем добиться успеха. А что такое успех? Это производство, это рост экономики, а рост экономики – это то, к чему мы стремимся. Олексій Чернишов розповідає, що важливо залучити капітал, щоб він почав працювати на економіку України. Потрібно створити нові робочі місця, додану вартість, зробити більшу податкоспроможність громад тощо. На території України є близько 50 індустріальних парків, але не всі вони є ефективними. Створення індустріальних парків на територіях колишніх підприємств чи виробництв, можливо, у нас є такі проєкти, і я впевнений, що немає різниці, де ми створюємо саме виробництво, ми маємо створити нові робочі місця і повернути наших людей з-за кордону. Це є одна з основних ідей, тому що індустріальні парки – це ліки для економіки України, і фактично створення нових робочих місць є відповідь державної і приватного сектора, до речі, на майбутнє розвитку цього сектору. Задля економічних змін України уряд вже прийняв закон, який дозволяє стимулювати розвиток інвестицій. Крім того, Олексій Чернишов зазначив, що за кошти секторальної підтримки Європейського Союзу в межах конкурсу, що проводив Мінрегіон, 5 індустріальних парків в Житомирській, Рівненській та Тернопільській областях отримали ресурси на підготовчі роботи. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».